Впорядкувати податкові зміни з цією метою в Івано-Франківську організували громадське обговорення. Втім, мешканці та бізнесмени їх проігнорували, прийшли тільки журналісти. Тим не менш, питання важливе, кажуть посадовці. Мова йде про те, щоб провести рішення про встановлення місцевих податків та зборів до чинного законодавства. Адже попереднє було затверджене сесією ще у 2011 році. Що ж до самих податкових ставок, то вони в середньому такі ж, як і по Україні. Втім, по деяких позиціях є відмінності. По деяких позиціях вони менші, по деяких, може, на рівні. Ми так аналізували ставки, ну, можна сказати, що по єдиному податку у нас десь на рівні інших, так само і по нерухомості це стосується. Тільки по деяких позиціях у нас такі вищі ставки тепер пропонуються. І для торгових центрів, і для АЗС. І щоб в них була 1% було від розміру мінімальної заробітної плати, то тепер пропонується 1,5%. Посадовці кажуть, хоч на громадське обговорення не завітали франківці, вони все одно вважатимуться такими, що відбулися. А остаточне рішення щодо місцевих податків та зборів ще прийматиме виконком і сесія міськради.